Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Як бачите, будемо говорити у форматі позиції знову про роботу органів місцевого самоврядування. Я впевнена, що ви вже здогадалися, що ми в цій студії зустрічаємося із депутатами і депутатками Ковальської міської ради. Ну і говоримо про те наболіле, що турбує кожного. Ось нещодавно говорили про маршрутки, про здорожчання у Ковалі на проїзд. Але сьогодні найактуальніша тема, я впевнена, стосується вона усіх громад Луцької, Ковальської територіальної громади. Це навчання в школах, адже міністерство рекомендує сісти за парти в режимі офлайн. Отож, у цій студії про цю тему і не тільки. Маємо нагоду розпитати у двох прекрасних депутаток Ковальської міської ради, які у нашій студії 12-го каналу. Це Маргарита Зайцева, поруч біля мене, депутатка Ковальської міської ради, представниця «Слуги народу», людина, яка очолює дитячий центр розвитку. Мої вітання вам. Доброго дня. А також поруч біля пані Маргарити Жанна Яцук, вона депутатка Ковальської міської ради, представниця Європейської солідарності, а також людина, яка навчає діток в початкових класах школи номер 10 Коваля. Мої вітання вам. Вітаю. Отож, маємо попереду годину ефіру і прошу вас не перемикати, особливо це стосується мешканців усієї Ковальської громади. Погодьтеся, якщо ви живете у Ковалі і в прилеглих селах, які доєдналися до Ковальської громади, вам цікаво, що ж відбувається всередині депутатського корпусу, як вони оглядають ці укриття, ну і зрештою, як готуються до цього навчального процесу. Все це попереду, будьте з нами і обов'язково перегляньте цей ефір на Ютубі 12-го каналу. Отож, пані Жан, розпочну одразу від вас, тому що насправді непросте літо видалося для вчителів. Я навіть от впевнена, що ви не знали до останнього, а чи сядуть діти за парти, правильно? Ось коли вже це відчуття, ви зрозуміли, що треба щось робити, треба до чогось готуватися, і ми побачимося, дай Бог, 1 вересня з дітьми. Ми обов'язково побачимося з дітьми, але ми остаточно все одно ще не впевнені, як буде проходити навчання, в якій формі – онлайн чи офлайн. Ми готові до будь-якого розвитку, до будь-якої форми навчання, навіть до форми навчання, яку оберуть батьки, не тільки, що нам буде, які будуть вказівки з обласної адміністрації, чи військової адміністрації, чи взагалі з Міністерства освіти. В нас є різні види навчання, це онлайн, офлайн, це сімейне, це домашнє навчання, так що ми будемо йти на зустріч батькам, ми завжди будемо підтримувати і допомагати в будь-якому випадку. І, звичайно, зустріч 1 вересня відбудеться. Ось якраз на продовження ми поки що будемо далі розберемо усі ці типи навчання і що вони за собою мають, тому що, погодьтеся, не кожен знає, що таке сімейне навчання, правильно? Офлайн, онлайн ми вже знаємо, але насправді не все так просто. Отож, пані Маргарита, як ви дивитеся взагалі на ситуацію з цим, що міністерство рекомендує нам сісти за парти? Я знаю, що ви очолюєте центр розвитку, там, де менші дітки перебувають. Взагалі, ось ваша думка на цей бік медалі. Я скажу, працює в Ковалі зараз три садочки. Державних, які мають укриття, і вони роблять по максимуму всього можливого, щоб перебування дітей було безпечним, і батьки їм довіряють, і ну, це вже практика готова, тобто в садки працюють. Можна спробувати запрацювати школами, які будуть максимально підготовлені. Ми завжди можемо цей процес зупинити. Но краще спробувати, побачити, пробувати досконалити і працювати, тому що ми не знаємо, скільки нам в такому режимі бути. А ось ви знаєте, насправді спробувати і в будь-який момент зупинити, от правильно каже пані Маргарита, ось цей онлайн, в якому ми можемо бути завжди. От ваша думка на цей погляд, тому що ви навчаєте якраз дітей, які би мали спілкуватися з вчителем перший, другий, третій, четвертий клас. Обов'язково контакт, обов'язково соціалізація мусить бути. Тому що дитині краще сприймати науку, скажімо, освіту, знання безпосередньо в контакті. І батькам треба трішечки, батьки більш напружені, батьки більш зайняті, і їм треба теж зробити якийсь відпочинок і забрати цю дитину на декілька годин в школу, щоб справді мама могла в цей час, тато, бабуся
трішечки зайнятися своїми справами, і дитина би так само переключала діяльність, переключалася б від сім'ї до суспільства, до свого середовища, до дитинства, ну, дитячого середовища. Ви знаєте, пані Жанно, від 24-го, коли наші діти з четверга, 24-го, а всі цей день запам'ятають назавжди в історії, ми знаємо, що навіть календарі у школі зупинилися на цьому дні, і діти більше на дошках не написали 24-те вже не написали лютого, фактично. Від цей, за цей час, от просто по-простому, от ви ведете який клас? Зараз, от зараз буде школі. Другий клас. Другий. Першокласники ваші втратили щось чи ні? Звичайно. От, правду, дивлячись в очі. Звичайно, і втратили багато, дуже багато. Вони втратили, ну, скажімо так, це такі дні, які більш не повернуться, це їхнє дитинство, але воно, ну, в таких, вибачте, сірих тонах. Вони були вдома, да, можливо, вже якийсь період і хотілося більше, знаєте, як дітки. Не хочу йти в школу, краще побути вдома, якісь вихідні, якісь канікули, вони цього чекають. Але цього не чекав ніхто. Життя розпорядилося по-своєму. І я думаю, що зараз вони з великим задоволенням, з охотою, вони повернуться до школи. Повернуться до друзів, повернуться в рідні кабінети, повернуться до вчителів. Ну, а як піде навчання, це в кожного індивідуально. Комусь це простіше, комусь важче, але навчання буде. От ви знаєте, про ці моменти, от саме такі психологічні, ми обов'язково будемо говорити в нашому ефірі, адже, погодьтеся, ця інформація, наскільки важливе це навчання, і особливо психологічний момент і контакт вчителя з дітьми, от він важливий для всієї України, не тільки для Ковальської громади, тому будьте з нами, не перемикайте. І ось саме зараз про найменших, які апробовували навчання, ось, пані Маргарито, от ви працюєте з найменшими. Тобто, фактично, це діти, які, знаєте, що таке там артилерія, ще не дуже добре знають. І повітряна тривога, можливо, для них це якась гра. Як цей процес був в центрі розвитку, яким ви опікуєтеся? Опікуєтеся, можливо, спілкувалися з директорами тих дитсадків, які працювали? Не називаємо їхні назви, де вони є в Ковалі, але ось як? Що говорили педагоги між собою? Скажу, з нашої сторони, дітки не бояться цього. В першу чергу, все одно ми налаштовували їх, що це гра, що це ми спускаємося в чарівну країну, там це для них нове щось відкривається. Вони не плачуть у моменті, все одно вони гуртуються, вони грають в ігри, їм розказують казки, включають музику, патріотично, вже нам то, у Лузі червона калина, вже всі слова знають, всі на пам'ять. Вони малюють, вони стараються і проживати і цей момент. Добре, що в нас це не часто відбувається, що це не стало на постійній основі, що є передихнути, коли... І бачите, скажу, на увазі, що... повітряна тривога не часто, так? Да, не часто, що не часто ми спускаємося в укриття. І скажу за державні садки, що теж вони, батьки, щиро йдуть на зустріч. Що потрібно? Чим можемо допомогти? У них є кризові рюкзачки, в яких є вода, теплий одяг, щоб печиво на всяк випадок. Укриття облаштовують. Ну, мені здається, що ми, українці, можемо все. Ми можемо захистити, ми можемо, просто нам треба це дати, з цим робити. Всі бояться невідомого, всі бояться, да, і часи такі, що ми не можемо собі дозволити ризикувати, да, але ми можемо по максимуму все зробити, щоб захистити. Ви щоб знаєте, батьки могли довіряти. Отакий момент дуже зараз, до нього всі прискіпливо дуже дивляться, за час, за скільки часу має дитина спуститися в укриття. Ми в цій студії про це говорили, усі беруть єдиний досвід міжнародний. Ізраїлю там дозволяється 10 хвилин. У наших протоколах міністерства ні обласного, ні міського не прописали, скільки це хвилин. Ось на прикладі Луцького дитсадка нам ділилися досвідом, що 173 дитини влітку спустили за 2 хвилини. Ну, але це без верхнього одягу. Ось... Пані Маргарита, на досвіді скажіть, за скільки часу дітки спускаються з цими кризовими рюкзачками? Ну, в нас іде десь до 7 хвилин, десь за це. Але це теж літо, так. Ну, але в укритті є пледи, на всяк випадок. Можемо щось придумати для того, щоб там щось зберігалося, що не потрібно було так сильно. Ну, над цим водичка треба працювати. Є. Водичка є, звичайно. Пледи, водичка, все в укритті, печиво стоїть на такому плані. Ну, але кажу, над цим всім треба працювати. Ну, ось, ви знаєте, все пізнається. Я... Всі бояться невідомого. Ну, кажу, дітки ходять до шкільнята. Чому не спробувати школам, які готові?
От ви знаєте, якраз на практиці, як це все буде відбуватися, апробовуватимуть вчителі. Ви вже думали наперед, пані Жано, а як ось це буде? Ну, от дивіться. Звичайно, думала. Думали. Але важко уявити, як це буде практично. Ну, уявімо собі, що, наприклад, залунала повітряна тривога, і вам би прийшлося всіх дітей зорганізувати. От умовно вони на першому поверсі, найпростіші умови вашої 10-ї школи наведемо. Знаєте, от ви пригадали, ну, звернулися до досвіду Ізраїлі, який вже має війну, яка триває понад 70 років, але вони до цього більш підготовлені. Нам, як кажуть, як грім серед ясного неба, така ситуація. І не... Наша влада, наша дирекція, адміністрація, вона готує, облаштовує найпростіші укриття, найпростіші в підвальних приміщеннях закладів освіти. Це не можна сказати, що це укриття, яке захищає від радіації або бомбосховище, таке, як має бути. Так. Але це найпростіше укриття. І до того, в цокольному приміщенні або в підвалі? Так, те, що стосується вимог. Так, воно є. Але зроблене своїми силами, можна сказати. Там є, так як каже Маргарита, є вода, є санвузли, є світло, є лавки, є стільці. Можливо, там ще колись будуть, неможливо, а будуть Мінцифри взаємно з Міністерством освіти і науки проводить кращий інтернет. Кращий інтернет, так. Да. Бо не тягне, в жодному підвалі немає інтернету, на жаль. Так, воно мусить запрацювати до 1 вересня, мусить запрацювати інтернет. І крім цього, що є ці підвальні приміщення, є алгоритм безпеки. Алгоритм безпеки включає в себе інструкцію, як спускатися. От як ви кажете, припустимо, що ми на першому поверсі. Мають бути на стіні, на дверях, будь-де, де б дитина не повернула голову, мають бути стрілочки. Куди йти? Як йти? Куди йти? І якщо навіть лунає тривога під час перерви, коли вчителя поруч немає, ця робота має бути навчена до автоматизму, доведена до автоматизму, щоб дитина сама, ну вже шкільного віку, скажімо, знала, куди, якщо вона знаходиться в певній точці, де вона має повернути, куди вона має бігти і, ну, в принципі, на кого орієнтуватися. Тут мають допомагати вчителя, правильно? Тут мають допомагати і чергові вчителі, класний керівник, і думаю, що можуть допомагати старшокласники. Які так, будуть в цей період на зміні, так, спільно так, з дітьми. І вони мають свої завдання, щоб вони були асистентами вчителя. Тому що, якщо в садочку, наприклад, групи маленькі, кількість, по три вихователя, а в мене в класі на хвилиночку 31 дитина. І плюс, я знаю, що зараз будуть внутрішньо переселені особи, будуть діти, я не знаю, чи це буде 33, чи це буде 30. Поверх 30, і вчитель один, ви знаєте, в вулику шкільному не знайти всіх, але ми якось будемо, треба ці проводити заняття, крім того, що заняття до медичної підготовки, першої медичної надання мають пройти і вчителі, і старшокласники, і мають, ну, дітки в формі гри. Правильно, Маргарита, в формі гри, от по цих стрілочках, як ми колись в дитинстві грали, ми рухаємося туди-туди, але це треба навчити. І це треба проводити, відвести якусь одну годину, якийсь один урок. Я не думаю, що це одна година в тиждень достатньо, але поки що можна хоча б через день, як нас завжди заняття, понеділок, середа, п'ятниця, а тоді вже, коли буде навики на автоматизмі, тоді вони вже будуть... Можливо, вони нас будуть вчити. Як ви думаєте, взагалі, для, от ви так на весь освітній процес дивлячись, чи потрібні ці уроки безпеки у всіх класах? Адже говорять, що ми маємо зміну у багатьох предметах, там від зарубіжної історії, знову ж таки, цивільного захисту, то все ж таки, оцей урок безпеки тепер... Обов'язковий. Я вважаю, як... вчитель, я вважаю як громадянин, я вважаю як мама, як бабуся, що цей урок безпеки в реалії сьогодення мусить бути. Якось його треба записати в наш розклад. А ось дивіться, я так з боку органів місцевого самоврядування. Ви, як той, хто працює в освітній комісії, яка може рекомендувати закладам освіти, чи може вона без вказівки міністерства
рекомендувати закладам? Звичайно, може. Звичайно. Запроваджувати так, такі години? На комісії, так, ми можемо підняти або навіть на сесії звернення, що ми можемо в своїй громаді, на свої школи, в нас в міських шкіл 13, плюс 5 шкіл поза межами, так, там гімназії і ліцеї. Я думаю, що до цієї думки прислухаються, і воно зараз на часі. На часі. Як факультатив це може як факультатив, бути. так. Пані Маргарито, от все ж таки, от ми говорили про те, що так, от, наприклад, Луцька громада, 6 дитсадків опробовували навчання вже в період літа, 3 дитсадки, правильно, так, державних так. працювали в Ковальській громаді. Той кризовий рюкзачок, ось те, що ви сказали, воно зараз дуже цікаве. І ось навіть отакі діти, як перший, другий клас, що вже такого дитсадківського можна порадити батькам, які підуть в офлайн навчання? З того, що ви пробували в садку, бо ви сказали, ну, теплі речі. Нічого нового. Гардеробі, то як мені побіжить брати? Плід обов'язково можна закупити. Я знаю, що зараз батьки між собою спілкуються і думають, як допомогти, як спростити і що має бути. То це і фонарик може бути якийсь малесенький, бейджик. Навіть іграшковий, правда? Так, да, і може іграшковий рожевий, який хоче, там бейджик, там де дані про дитину. Як з номером телефону мами. Обов'язковим, да, правда, да, хай да, буде. Да. Ну, і вода обов'язково. Вода, печиво, щось таке, щоб сух пайок, як правильно казати. Щоб іграшки беруть діти іграшку... з собою, от навіть такі, беруть. Знаєте, нас беруть, дошкільнята. Ми дозволяємо, так. Да. Хай ну, беруть. Можуть бути вже таким школярами. Тут єдиний момент, що у кожному укритті, яке ми навіть опробовували, дійсно не тягне зв'язок. І тут питання тепер до роутерів, до якогось оптоволокна додаткового, до кожної школи. Не дарма, от ви кажете, пані Жано, Мінцифри, я не знаю, чи воно встигне до 1 вересня. Я думаю, що... Але не тягне там зв'язок. Тобто телефон, в принципі, як такий, не потягне. Не потягне. Там... Іграшки грати там дітям чи листуватися. Там треба придумувати якусь базу ігор, базу завдань, занять. Без телефону. Без телефона, так. Ну, тут же ж можуть бути ці самі пісні, так. Можна піднімати і настрій, можна проводити бесіди на задані теми, можна рахувати математично якісь усні обчислення. Але ще можна навіть проводити такі ігри з допомогою видиху, щоб був, от, як кажете, стаканчик з водою, плюс соломинка, і на вдих і видих, так, оці вправи, які допомагають, ну, це спільно мають продумувати педагоги з психологами. Оцю базу таких вправ, які ми могли б, тому що там теж мають бути психологи, які допомагають... налаштуватися, щоб дітям було затишно і спокійно в тих умовах. А по-простому запитаю, як ви думаєте, навчальний процес, продовження уроку біології реальне в укритті? Я зразу, вибачте, можливо, не дослухала кінець. Одразу питаю, бачите, ваша відповідь одразу. Моя відповідь, що це, ну, воно просто не має змісту. Воно просто не має змісту там про... Якщо це... Ми проходимо на 15 хвилин, наприклад. Ми на 15 хвилин, поки вони всі розмістяться. Це уявіть, якщо в нас укриття нашої школи, нашого ліцею 10-го на 500 чоловік. Це всі діти можуть вміститися з однієї зміни? З однієї зміни. Поділити на половину? Да. 250? Якщо ти... Ні. А це всіх, всіх разом це... більше? Так, да, в нас всіх разом 1000. Ага, зрозуміло. Нас це 1000 одна зміна 500. Це одна зміна 500. Вони всі поміщаються в укриття. Але укриття має приміщення без стін. Воно довге, воно велике. Як можна проводити урок, хто його буде? Ну, я думаю, що це нереально. І 15 хвилин, якщо дитина просто відпочине, а потім перейде в клас і буде продовжувати навчання, це буде більш... Результативніше, ефективніше. Да, буде ефективніше. А якщо навіть і довше займе ця тривога годину, ну, знайдемо, що робити. Ну, значить, нас урок релаксації тоді. Ми сприймемо його так, ми запишемо в розкладі, що в нас є урок вільний, як в нас колись було прогулянки до 40 хвилин, велика перерва називалась, і велика перерва на свіжому повітрі, взагалі вся школа виходила повністю, ну це в нас буде... В своїй чарівній казковій, в казковому приміщенні така перерва. Просто велика перерва.
Я не думаю, що це варто проводити там навчання. Ну, от, знаєте, в цей період, фактично, десь до 22-го плюс-мінус числа і 22-го включно в Ковельській територіальній громаді, якраз і будуть оглядати ось ці укриття в шкільних закладах. Тривають зараз перевірки представниками Держпродспоживслужби, представниками ДСНС, освітнього простору, там, чи директори, чи заступники, представники органів місцевого самоврядування дивляться, насправді ж, як ці укриття готові за різними рекомендаціями, там, двох виходів, вентиляції, води, санвузлів, знову ж таки, електрики правильної і всього решта. От скажу вам останні цифри, від, із 1040 укриттів наших всіх навчальних закладів, а це спортивні школи, художні і все решта, приблизно в області 504 відповідають даним, щоб можна було дітей укрити. Що в Ковельській громаді відбувається? Що, хто розкаже, як ось ця комісія, як воно все нині триває? Коли буде той депутатський день, коли зможуть депутати глянути своїм оком, що ж насправді з укриттям? Пані Жанно. Депутатський день планується на 22, як ви вже сказали, серпня. Ми групою депутатів будемо об'їжджати, обходити всі укриття, які готові, які ще не готові, давати свої оцінки, свої рекомендації, що треба для цього зробити. Але я думаю, наше бачення і бачення адміністрації, дирекції школи повністю збігається, тому що вони так само, вони громадяни України, вони батьки, вони так само переживають як за своїх дітей, так за дітей, які навчаються в закладі. І я вважаю, що все буде готово, а рішення приймають батьки, чи будуть вони відпускати дитину на офлайн навчання, чи не будуть. Так як в мене був дзвінок, мама знаходиться зараз з дитиною в Фінляндії і каже, ми не хочемо пропускати навчання української школи, хоча вже вчора, від вчорашнього дня, дитина пішла у фінську школу. Вона пішла в школу, але ми учні української школи, ми учні вашого класу, ми будемо навчатися нам. І я просто йду на зустріч, я буду все допомагати, як, аби їм тільки було. Вона каже, якщо я навіть і повернусь, а повернусь я або в жовтні, або в листопаді, і якщо будуть лунати тривоги, я дитину в школу не відпущу. Тобто, що залишається для таких дітей одразу? Онлайн-навчання? Чи це буде, як називається? Це буде змішане навчання. Це можна змішане навчання, якщо мама вирішила на годину якусь і відпустила дитину. Може бути сімейне навчання, якщо мама береться, ну це лягає тягар на плечі батьків, якщо вона займається цим і цими програмами. І в мене проєкт, педагогічний проєкт «Інтелект України», і це з посібниками. Там з одної сторони дуже все просто і легко, все зрозуміло, але треба, щоб батьки свій час виділяли на навчання. А якщо є ще одна дитина, ще дві дитини, то ну, батьки вирішують це своїми силами. Да. Тобто для таких дітей, хто нині, це ж дуже багато дітей, не тільки цей дуже варіант. Багато. Які не цей тільки. Якщо вони залишаються за кордоном, так, то це варіант змішаного навчання. Так. Правильно? Так. Для них такий так варіант. А дозволить дирекція школи, звичайно, залишити їх і там, і там? Щоб їх не виключали з нас. А їх не виключають, вони документи не забирають. Mm-hmm. Це дякувати нашим партнерам, містам-партнерам, країнам, які нам ідуть на зустріч і приймають наших дітей без жодних документів там, в своїх країнах, і беруть їх до школи. Маргарито, повертаюся я до цих оглядин. Як коли запускали ви роботу свого центру розвитку, чи приходили комісії обстежувати ось це укриття, куди ви в вчальну кімнату спускаєтеся? Ні, не дивилися в нас. Зараз, ми зробили все по умовах. Притом, наш на території є на сусідній бомбосховище. От, якщо... Таке, що відповідає вимогам осіб, так? Воно є, да. Угу. І в нас все нормально з цим. Чи брали якісь, знаєте, такі письмові згоди від батьків? Ось те, що зараз батьки мають погодитися на те, щоб віддати свою дитину? Не брали ми таких письмових згод, не знаю. А батьки якось просто самі давали згоду, що ми віддаємо свою дитину до ваш дитсадок? Є тільки єдина мама, яка забирає дитину, коли починається тривога. Приходить одразу в дитсадок. Приходить і забирає. І знаєш, що в вашому дитсадку є внутрішньопереміщені дітки, так, які навчаються? Отут, як з ними? Вони з якимось ставленням підійшли до того, що ви забираєте їхню дитину на навчання до себе? Ну і знову ж таки знаємо, що вони приїхали десь в той період. Мені здається, що був коментар, що вони раді, що в нас є укриття і що ми ходимо в укриття.
Це довіра до нас, в першу чергу, дякуючи батькам, що вони дозволили нам продовжити навчання з дітками. Чи була обов'язкова вимога, що батьки мають працювати? Чи ні, просто такого не було? Такої. Бо це до державних дитсадків, там, де обов'язково батьки працюють, і тоді вони можуть свою дитину відпускати. Якщо раптом припадає повітряна тривога на період харчування, що робили в цей час? Коли спускали ми харчування із собою. У нас є столики, є там диванчики пристосовані. Ще можу сказати, говорили за те, що немає інтернету, але є ноутбук, в який закачані наперед уже мультики, заняття з англійської, тобто проектор, просто ноутбук, колонка з флешкою, з музикою. Це все пошук варіантів. Тобто не можна сказати, що немає інтернету, ну немає більше чим зайнятися. Батьки допомагали от щось там, знаєте, своє принести? От навіть там печиво з довгим терміном придатності, таке ми бачили в одному з дитсадків, щоб воно було, знаєте, так ось не таке, що смарниться, а сухе печиво з довгим терміном придатності. Чи там води, кулер принесли? Ми забезпечуємо, нас є все це в наявності. З батьками не було такої потреби обговорити, щоб вони чимось цим допомогли. Проте батьки навіть у приватному закладі до мене підходять і кажуть, ми могли би там дошку принести, щоб вона була знизу. Можливо, якісь там ще іграшки. Давайте зберемо збори загальні, щоб це все обговорити. Можливо, щось потрібно від нас. Як ви думаєте, з приводу, я повернуся до цих письмових згод, от в цей період батьки мають давати письмову згоду чи просто голосувати у Вайбері, якщо це буде, наприклад, там опитування в групах? Як ви дивитесь на цей процес? Опитування, моя позиція, вони мають право голосувати в Вайбері, але все одно письмовий документ якийсь повинен бути на те, що вони довіряють, на те, що вони покладають. Ну, хоча і так ми знаємо, що під час навчання з 8-ї, наприклад, до 12-ї, до 13-ї години ми відповідальні за дітей. Все. Це вже в нас прописано нашими посадовими інструкціями. Але якщо вони хочуть, є такі питання батьків, чи можу я під час тривоги забрати дитину з укриття? Так, як тут варіант. Ні. Ні. По закінченню тривоги, так. А під час тривоги, мені здається, що це нараження на небезпеку. Ну, ви правильно, от уявіть собі так історію. Мама десь там летить, умовно, на автівці, по дорозі, біжить забирати дитину, шукає її в 500 такому приміщенні, де 500 дітей, у всіх такий, знаєте, хаос, а чого іншу дитину не забрали? От це так, знаєте, колись в садочку, да? Вставай, за тобою мама прийшла, а що за мною не прийшла, наприклад? То це от називається, якщо ми разом зайшли, ми разом вийшли. І тут вже треба якось домовлятися з батьками. Ви знаєте, коли освітній омбудсмен провів опитування, ви що всі його бачили, воно, до речі, таке, знаєте, незалежне опитування. Міністерство освіти ще своє опитування досі не оприлюднило. Отож, за нашу область говорять такі відсотки, 59% все ж таки за дистанційну форму навчання. Уявіть, 59. Це за даними освітнього омбудсмена. Коли ви спілкувалися, можливо, зі своїми батьками, учнів, як ви оцінюєте ситуацію? Знаєте, таку середню температуру по палаті, як я завжди говорю. Що вони кажуть? Була в мене думка особисто на своєму класі хоча б перепитати і запитати, так, який відсоток визначити, щоб знати, от, як ви кажете, середню температуру. Але я цього не зробила, тому що я знаю все одно. Якщо є в опитанні два питання, будуть туди відповіді, сюди. Буде чотири запитання, буде чотири різних, тому, а ще хтось іще п'яте придумає, а якби так ще було, і скільки людей, стільки думок, кожен хоче найкраще для своєї дитини, ми теж. Ми, по-перше, ми теж скучили за роботою, ми скучили за дітьми, і ми, я думаю, ми готові. Ми готові, вчителі, так, педагогічний колектив, педагогічні кадри наші, дирекція, хоча вона зараз вже трішечки розуміє, що на неї дуже багато покладено різних таких, знаєте, вони за все відповідають. І за укриття вони відповідають, і за життя дітей вони відповідають, і за життя колег вони відповідають, за все. Дуже багато покладено на плечі дирекції. Але будемо бачити. Я думаю, що, як ви кажете, 22-й в нас день депутата, після 24-те свято, ближче до 1 вересня, буде більш ясніша картина. Ось я одразу... Хтось, може, повернеться, ми не знаємо.
з приводу ваших колег і колег, вчителів, чи всі вони повернулися з-за кордону? Думаю, що, мабуть, були такі, хто поїхав. Були такі, що поїхали, але повернулися, я думаю, 99%. Які готові тут очно навчати. Так, так, так. Не онлайн, а очно вже приходити і навчати. Так, так. Дивіться, от все ж таки, якщо 28 числа, а про це говорить багато хто, і про 24, бо воно таке, день дуже такий буде, такий, знаєте, трошечки будемо хвилюватися, ми погодьтеся. Якщо 28-го нам скажуть, що ніякого офлайн навчання не буде, зважаючи на загрозу з боку Білорусі, чи готові ми до онлайн-навчання такого, який був період ковіду і цієї війни? От як тут на це дивляться і колеги, і депутати? Тому що, знаєте, в період ковіду виділяли гроші, пригадуємо, на маски, антисептики і все решта, з міського бюджету 100% йшли такі гроші. Тепер виділяємо гроші на укриття. Так, а потім в укриття ми не йдемо, а потім в укриття вдома. Не йдемо. А дивіться, от останнє засідання виконкому, так, там понад 1 мільйон гривень, так, скеровано, попередньо ж виділяли кошти. Все підготували. А питання з онлайн-навчанням буде стояти в інтернеті, якого в школах доброго немає. Ми це знаємо. Тобто, як от тут? Є якісь запобіжники? От як на це би дивилися і ваші колеги, і ви особисто? Якщо все не будемо налаштовуватися на такий негатив зразу, да, на такий сценарій, все-таки дивимося позитивно і думаємо, що так, як більш-менш наша Волинь і Ковель, і Луцьк в такій спокійній зоні, коли на нас дивляться, наприклад, Харків і чи Херсон, чи той самий Київ, думає, що Чернігів. Чернігів, що в нас тут все мирно, спокійно, і ми працюємо, відпочиваємо, але ми розуміємо, у нас у всіх війна в душі, в серці, і так само повертаються наші хлопці вже не своїм ходом додому, і ми знаємо, що таке війна. Але ми не будемо налаштовуватися на такий сценарій гірший, на кращий. Я думаю, що ми офлайн. Бо тому що, знаєте, пригадуєте перший останній дзвоник. Угу. Був же ж все-таки онлайн, правильно? Так, так. Попрощалися так, з дітками так, онлайн, так. Плакали, правда? Так, бо я зараз пригадую. На ваші очі, ну просто це був момент. Роздавала подаруночки, батьки приходили за свідоцтвами досягнень, роздавали подаруночки у вигляді дзвіночка такого паперового, а туди клала сюрприз для дітей і для батьків, для мам і тат м'яту, як заспокійливе, а для дітей цукерочку. Ви знаєте, а треба, якщо буде така можливість, що підемо на офлайн навчання, обов'язково треба придумати якийсь такий сюрприз для наших дітей. Погодьтеся, для того, щоб обов'язково вони в нас відчули. Не проходить. Це в нас свято. В нас 1 вересня, останній дзвінок, це свято. А свято без подарунків не буває. Ви знаєте, ось цей момент, насправді, ми залишимо, як то кажуть, три крапки, дочекаємося 28-го, так. Переживемо 24-те і будемо знати, як ми сядемо за парти, але одразу скажу, що останнє рішення таки за головою обласної військової адміністрації. Так. Навіть не за рішенням ДСНСників, не за рішенням навіть самої конференції в складі освітнього закладу, адже, погодьтеся, буде у вас конференція. Так, правильно? Так. Там так, у нас буде засідання комітет. Педагогічної ради, яка приймає рішення, як навчається даний заклад. Це, я так розумію, буде десь між 24-м і 28-м. Тобто, скоріш всього, навіть після 28-го. У нас завжди засідання педагогічної ради 29-30 навіть. Ближче до 1 вересня. Ось якраз. Ну, дивлячись, знаєте, на ситуацію, можливо, колись було так, зараз буде по-інакшому, але чекаємо вказівки, чекаємо нам всім. Ми от не знаємо, як воно має бути. Ну, але зважаючи на те, що рішення все ж таки міністерства про офлайн-навчання, а воно вже рухається, якщо ви пригадаєте, від 6 червня ми вперше отримали такі повідомлення від пана Вітренка, заступника міністра Шкарлета, про те, що буде такий офлайн. Ну, ось побачимо, як воно буде. Я повернуся до грошей. Чимало коштів виділяли на укриття, йшло все через комісію, через сесію, ось мені зараз скажете, як це обговорення було з приводу виділення з бюджету коштів на укриття? З бюджету кошти на укриття йшли безпосередньо напряму, без сесії. Без обговорення, так? Да, да. Тобто депутати не голосували, це безпосередньо рішення як виконкому, так, і скеровування так, коштів. Так, і фінвідділу, так, скеровування коштів першочергово на укриття.
Тобто ніякий, знаєте, я так думала запитати, чи були обговорення, можливо, хтось був проти про те, що скоротили. Ну, я думаю, якби навіть не було б в нас така команда депутатів, що ми вміємо домовлятися, і ми завжди в якихось спірних питаннях ми знаходимо... Компроміси. Да, компроміси. І... Але я не думаю, що в цьому питанні хтось би був проти. Абсолютно. Ну, але зрештою, от зараз до іншої теми, ми ще трішки перейдемо. Чимало роботи саме серед депутатів Ковальської міської ради було зосереджено як на початку війни, так і потім. У кожному навчальному закладі не дадуть жінки заперечити волонтерство. Воно було і є, напевно, і продовжується. У вашому закладі, в 10-й школі, волонтерили викладачі, вчителі, діти? Ну, не готуючись, а обдумуючи сьогоднішній ефір, я справді подумала про наше місто Коваль, і ми завжди пишалися тим, що це великий потужний залізничний вузол. Від 24 лютого я хочу сказати, що в нас просто волонтерський вузол. Це був єдиний штаб, напевно. Місто Коваль – це як був єдиний волонтерський штаб. І тут приймалася допомога будь-яка. Чи це організаторська, чи це руки, чи це матеріальна допомога. Все було зосереджено. От справді, як кажуть, що Коваль – квітка в центрі Волині. І от справді в нас і люди такі, і видно, ситуація така склалася. А в школі працювали всі. Працювали від 24-го. Всі, від 24-го працювали і техпрацівники, і вчителі, і дирекція, і діти приходили, ну, якщо могли вже пізніше, скажімо так, в перші дні ні, а потім пізніше, десь за тиждень, коли вже трошечки вони адаптувалися, коли приходили і сітки плели, годували. В нас в кімнатах, класних кімнатах були розстелені матраси, в нас були переселенці. Дуже багато годували військових, які на блокпостах, тому що кухня працювала, харчі були дуже, дуже багато. Тому знаєте, школа, напевно, немає такого дня чи місяця в році, щоб вона була порожня. Зараз вже матраци ці прибрані. Все прибрано, так. Вже все прибрано, вже чекаємо, вже готуємося. Вже... Тільки залишилося в спогадах. Тільки залишились спогади, витираємо пил, прибираємо, миємо дошки, витираємо 24 лютого. А, до речі, воно ж було, я не помиляюся, правда? Так, було, так. Був цей 24 варіант. Лютого, так. Там, де зупинився саме календар. Пані Маргарито, як вас застав цей період? Чи волонтерили, чи допомагали, чи згуртовувалися десь з батьками в Ковалі, чи то в Луцьку? Як так, тут? Скрізь, де могли, скрізь підтримували. Ну, звичайно, перший шок пережили, перших 2-3 дні, і далі включилися в роботу, чим хто міг, допомагав. Головне, щоб зараз люди не втомилися від цього, бо нічого не закінчилося, все продовжується, і треба не зупинятися, і не казати, що я вже там свій внесок зробив, в мене вже сил немає. Є всі сили. А є такі настрої? В мене немає, але зустрічаються вже ж люди, які втомились від цього, чути про нас, хтось звик уже, тому ми рухаємося далі. А ось такий, знаєте, психологічний момент роботи з дітьми, з вихованцями, з батьками їхніми. Це брали десь на себе таку роботу, ось такий момент? Ми зараз над цим працюємо. Ми зараз хочемо влаштувати благодійну ярмарку з роботами дітей, де вони своїми руками виготовляють різні вироби. Ми вже намалювали картину з дітьми, яку ми хочемо продати на аукціоні і передати кошти на ЗСУ. Сьогодні дітки якраз роблять амулети, які ми хочемо теж передати. Як це відбувається? Це ви, я так розумію, коли укриття, то тоді йдете там щось робити, а коли ні, в нормальних творчих умовах? Ні, в нормальних творчих умовах. В укритті ми цього не робимо. В укритті ми розважаємося, це час розваг, відключення. А так центр розвитку ще й волонтерить. Діти ще й займаються такою творчою діяльністю. Зараз хочеться їх до цього долучити. Взагалі це було просто творчість, а зараз хочеться їм показати, що вони можуть навіть в своєму віці. Що вийшло в результаті? Це ми зараз доводимо. Наступному тижні, в п'ятницю, ми проведемо цю ярмарку. А зараз ми збираємо, щоб цього було багато, з чим можна було працювати.
А ось дивіться, ярмарка буде в якому форматі? В онлайн-форматі? Може, хтось, знаєте, там, не знаю, з представників Форбса захоче купити картину, яку намалювали? Ні, це будуть, ну як, це більше хто зможе прийти і взяти, ну тобто... Тобто проголосувати грошима. Треба буде, хто більше дасть за ось цей виріб. Чи буде фіксована ціна? Це тільки буде картина, так, картина. Аукціон продаватися. А інше, це ну, буде просто скриньки стояти і береш, що ти хочеш, просто в кого народилася допомога, така ідея в дитсадку вашому, в центрі розвитку? Моя ідея, не це буду скромною. Ідея, так? Да, хотіла таке... Чесно, хотілося б дітей просто долучити і якось, як це зробити, щоб вони відчули себе частинкою цього процесу, що допомоги. Бо дивишся, як до притули приходять діти, да, як там в ефірі показують. Ангар що там, приходять. Да, і в ангар приходять. Так. І хотілося б, от, щоб теж наші діти відчули себе особливими і що вони допомагають власноруч на Збройні сили України. В якому віці, от я впевнена, що ви спілкуєтеся з трирічними, чотирирічними, там шестирічними, плюс-мінус, в якому віці вони вже знають, що таке герої, що таке наші воїни, що таке ЗСУ, бо вони от співають про цю червону хвилину, але от як ви думаєте? Я думаю, ними... що вони орієнтуються, бо все-таки дуже вже багато вже в 4 роки всього, вони вже орієнтуються? Всього, да, ну, це скрізь. Це вже і в мультиках, і в коміксах, і в книжках, і в, і в піснях. Ну, це вже в нашій культурі, воно вже зароджується. І діти цього не уникнуть. Я не знаю, що треба робити, щоб дитина цього вже не чула, не бачила і не сприймала. А ті дітки, що до вас приїхали, навіть, наприклад, у цієї дитини, чи сприйняли її добре в вашому колективі? Так, сприйняли, колективі? Ми не виділяємо. І обігріли. Тобто, все добре, все добре і... І нам приємно, що в нас є, така, є такі діти, і що ми можемо їх, їм дарувати радість, щастя, захист, довіра. Інтегрувати в наше середовище. Да. А ось, пані Жанно, як ви думаєте, ось цей такий момент? Я, от ви ж сказали, а може бути понад так, 30 так, дітей, коли так. доєднають? Потрібне якесь особливе до них ставлення чи ні? Тому що от я навіть чула одну із таких цифр, що там ми, наприклад, умовно прийняли понад 67, можливо, 8 тисяч внутрішньопереміщених осіб, а з них 14 тисяч школярів. Це на території всієї області. Тобто це дуже велика цифра, і вони підуть в наші заклади освіти від 1 по 11 клас. У нашому ліцеї вже я знаю, що 21 така дитина, 21 учень. І в моєму класі планується, мені в телефонному режимі тато телефонував, що хочуть записатися саме до нашого класу. Хлопчик з Харківської області. І йде в другий клас, хоча не навчався за програмою «Інтелект України», але бажає, тому що має вже товариша, друга. Так що це вже, знаєте, ковальчанина, так, який навчається. Так що, я думаю, буде оцей шлях, оцей процес адаптації трішечки легший, тому що діти будуть знаходити мову один з одним швидше, напевно, ніж ми, дорослі. Але ми будемо скеровувати їх. І допомагати. Я не думаю, що це буде якась особлива дитина, але допомога на перших кроках, в перші дні потрібна. І я, правда, не знаю, тато говорив гарно українською мовою. Я хотіла запитати, якщо буде варіант з російськомовними дітьми? Такий варіант можливий. Так, тато українською мовою в телефонному режимі говорив гарно. Не знаю, як спілкується хлопчик. Але я думаю, ви знаєте, в них є право говорити тією мовою, але я маю право або навчати, або допомагати і все-таки казати, що ми українці, і в нас все, в нас серце, душа українська. І ми маємо вивчати державну мову. Тобто 21 дитина тільки на прикладі вашого ліцею. Так, впевнена, так. що таких дітей є багато, да. які прийдуть до школи і сядуть за наші парти. Погодьтеся. Здається, по Ковелю, от я записувала, 108. Дітей? 108 здобувачів освіти, да. Ну, різних класів. Різних класів, так. Це просто да, шкільного віку діти. Да. Це, можливо, і 11 клас, так само і першокласники приходять. Ну, але першокласники, знаєте, в них така позиція, вони самі, навіть не діти, а батьки. Вони ще до кінця остаточно не вирішили. Вони думають, а можливо, ми ще цей рік потримаємо, а можливо, ще в 6 віддавати, а можливо, ми в 7 підемо в школу. І вони вагаються, і от
тут не грає ролі ніяке. 24-те, 28-те, в них саме налаштування всередині, вони ще не звикли, чи вони віддають. Отут вперше. А ці, що вже записані в школу, то я думаю, все тут нормально. Хочуть додому, повертаються додому, хочуть в школу. Дивіться, як ви думаєте, чи будуть якісь пільги для таких дітей, ну або для дітей, які, уявімо собі ситуацію, втратили своїх татів фактично, так, і є напівсиротами, як ви думаєте, чи це буде прийматися десь додатково, можливо, на сесіях Ковальської міської ради, тому що ж теж процес, ви ж не раз зустрічалися з дітьми в різних категорій, як ви дивитеся на це, от, знаєте, як і вчитель, і як депутатка, мусить бути це? Мусить бути, і воно прописане. Прописано в нас, от є програма соціальної підтримки сімей загиблих військовослужбовців, поранених і зниклих безвісти осіб, які брали участь в АТО, ООС на території України, ну, з цією фатальною, будемо казати, війною. І цим дітям, якщо є загиблі, то в них одноразова допомога до 1 вересня, мінімальний розмір 6,5 тисяч, якщо дитина учень школи. Так, але я навіть піднімала це теж, ну, мене цікавить таке питання, чи будуть ці діти, просто якщо вони переміщені, чи якщо в них батьки зараз в лавах ЗСУ, чи, можливо, безвісти зникли, чи будуть вони харчуватися безкоштовно? Бо в нас наша громада, наша міська рада дуже багато коштів виділяє для того, щоб в нас їли. Але в нас є, отримують пільги такі категорії дітей, як діти-сироти, малозабезпечені, так, і багатодітні. Так. Але якщо ще сюди включити, ну їх не так вже й багато виходить, то можна таки допомогти і піти на зустріч, тому що важко. Як би там не складалося, але на нову у місті, які б батьки не були, чи молоді вони, чи вони забезпечені були в тому житті, все рівно на новому місці їм треба допомога. Чи будете так ініціювати навіть зі свого боку? Я так розумію, що це все одно ж або методом депутатського запиту під час сесії, а потім вже безпосередньо проведення через комісію. Так, через комісію. І це, я думаю, невеликі кошти. Якщо ми зараз маємо стільки 108 учнів, а в нас харчується до 4 класу, тільки початкова ланка харчується безкоштовно, а всі решта вони платно, на платній основі, то я думаю, що це невеликі кошти, на які міська допоможемо, правда, і проголосуємо. Підтримуєте, пані Маргарита, таке рішення? Так. Тому що це ж може зачепити і дошкільнят. Тобто це ж теж може зачепити і тих, хто ходить до шкільні навчальні заклади. Отак, як знаєте, по вашому більше такому профілі ви працюєте з такими дітками. Там теж може назбиратися частинка таких діток. Да, ну, ми маємо це включати. Тобто з'являються нові умови, ми маємо з ними працювати. І добре, що в нас є можливість ці гроші варіювати. Так, да? Тобто, так. Ну, тож, в нас виникають питання по ходу, які потрібно вирішувати, а є ті, що вже закладені. Ну, добре, що ми можемо собі варіювати, куди і як його. Ну, і плюс передбачити і в новому бюджетному році. Так. Такі моменти, і вже десь приблизно там плюс-мінус жовтень, а то й листопад починають працювати над бюджетом уже наступного року, і вже звідти можна виділити ці кошти. Є ще одні кошти, про які я завжди питаю депутатів, це, так знаєте, депутатський фонд. В кожної міської територіальної громади він різний, на кожного депутата припадає різна сума на те, куди він може ці гроші потратити. Я би так фактично сказала, що ось це фактично такий невеличкий гаманець, і безпосередньо, коли депутат проводить свою депутатську діяльність і зустрічається з людьми, він може їм чимось допомогти матеріально. Як це відбувається, пані Жанно, зараз в період війни? Гаманець віртуальний, так. В минулому році з ковідом в нас був фонд цей 20 тисяч. 20 тисяч гривень. Потім додали, нас виділила фінустанова, нам ще 10 тисяч, ми зараз маємо 30 тисяч, кожен депутат цього фонду. Ну, скажімо, це невеликі гроші. І хочеться обділити якось всіх. Хочеться допомогти. Але є положення 50 на 50, що ми маємо змогу допомогти на лікування. І це, мені здається, в пріоритеті. Лікування, тому що лікування, коли людина хворіє, це дороговартісні ліки, дороговартісні операції, і це просто теж важко для людини, важко для сім'ї, і ми йдемо на зустріч, допомагаємо. Це можуть бути і діти,
Це можуть бути і дорослі, яким ми виділяємо кошти на їхні такі потреби. А частина коштів, 50%, наприклад, от я в цьому році виділила частину цифру на укриття для своєї, для свого ліцею. Так. Тобто, що і... на щось пішло, так? Так, на якісь, так, на якісь так. Поточні, ну, там вже, роботи. Так, вже директор, там вже він знає куди, але я перерахувала частину грошей на укриття. То і так само ми можемо на Палац учнівської молоді для забезпечення такої бази, знаєте, інформативної на комп'ютери. Це теж треба допомагати, тому що і наша влада, наша міська рада не дуже справляється, і взагалі держава все на неї закинути, то трошечки важко, тим більше зараз в час такий. Пані Маргарито, як ви з цими коштами 30 тисяч гривень, чи їх вже розподілили куди, чи вирішили, куди вони підуть? Ні, на даний момент це, що подають нам запити, що просять допомогти от по стану здоров'я, то да, я свою частинку вже виконала. Ту, що допомогти от можна було і закладом, це ще притримую до кінця цього місяця, щоб дійсно подивитися і укриття, і яка ситуація по школах, садочках. От, тоді вже зробити висновок, бо це до кінця року. Можна використати. Да, можна це 15 тисяч. Не так багато. 50. Да. Так, ну, але теж хочеться якось так уже, щоб в ціль попасти. Щоб була чи якась матеріальна частина для ось для когось там, чи дитсадка, чи школи, щось таке пригледіти собі, так? Да. Люди як звертаються? В який спосіб зараз, в період війни? От я знаю, що на сторінці Ковальської міської ради під кожним депутатом можна знайти інформацію, де він приймає фактично людей, як його відшукати, яким чином зв'язатися, як з вами це відбувається? Приходять, приносять документи, підтверджуючи за заявою, і розповідають свою історію і чим би вони хотіли, щоб допомогли. А депутатський день прийому залишився в період війни депутатів чи ні? Такий, знаєте, наживо, коли спілкуються. Є цей день, проте я вам скажу, що рідко хто приходить. Тобто він є так, якби він є цей день, так, але ну скажу чесно, в період війни я не приймала, не була. У мене один раз була. Да. І все одно туди йдуть більш люди, які за потребою на лікування. Да, і, ну, вже безпосередньо з довідками. Да. Але ви ж знаєте, ви кажете самі, на сайті є наші координати, наші телефони, зустрічають часом і в місті, і в приміщенні міської ради. І тоді, навіть коли вже йде контакт і ти бачиш, кому ти допомагаєш, то тоді скоріше, ніж хтось тобі листок залишив, ой, каже, там, подивіться, роздивіться, хто це, що це, і чи треба, чи варто вашої уваги. То краще таки знаходити можливість спілкуватися особисто з депутатами, а краще з депутатками Ковальської міської ради. Я впевнена, що жіноче серце, воно завжди чуйне і відгукнеться. Ви знаєте, все ж таки, на сам кінець ми будемо підсумовувати цей ефір. Нагадаємо вкотре про волонтерську ярмарку і про те, що чекає на мешканців Ковальської територіальної громади. Пані Жанно, от знаєте, от просто на сам кінець, що би ви сказали всім учням, всім батькам, по той бік екрану, учням, які чекають цього офлайн-навчання, знаєте? Ну, таке дуже... Я розумію, що це важко знайти от такі слова, як вони мають визначитися, підготуватися. Бо ви знаєте, коли сьогодні чуєш про те, що відкриваються магазини з продажу шкільної форми, туди не всі біжать. Ну, погодьтеся. Не дарма стільки замовляють реклами, тому що ти не знаєш, чи потрібна та сукня на 1 вересня дитині, чи не потрібна. То що би ви сказали батькам, учням, які побачать і впізнають свою вчительку? Дуже приємно, дякую. Перше, що хочу сказати, скучила. Страшенно, бо дуже довго не бачилася. У мене так склалося, що я до 24 лютого ще місяць була на лікарняному. У мене була травма, і я вже з 25 січня не бачила діток. Але коли була можливість спілкуватися, я казала, прийдіть. Я на робочому місці, я в нас в класі, прийдіть, просто обнімемося. Так що я чекаю на обійми. І хочу, щоб все було добре, здоров'я, віри, віра, повинна бути віра. Віра, що все буде добре, я така тонко сльоза. Віра, що все буде добре, за парти, ми сядемо за парти, буде перемога. І ми разом її відсвяткуємо, так само, як відсвяткуємо 1 вересня. Але 1 вересня мусить бути у всіх. Але окрім цього, 22-го, як то кажуть, день прискіпливо, прискіпливо переглянути обов'язково, все. Обов'язково переглянемо, обов'язково 22-го, щоб були всі
всі вентиляційні, вентиляція спрацьовувала, щоб було світло, щоб було вода, щоб були запаси, все, що необхідно, все по протоколу, все по списку. Ми все перевіримо, тому що це наші діти, це наше майбутнє. Майбутнє України. Я впевнена, що не дарма, ще раз підсумовую, жінки, знаєте, люблять так, як мама, щоб, так, якщо так, на свою дитину, щоб там було тепло, затишно, то я впевнена, що так само і депутатка Ковальської міської ради буде дивитися, в якому стані ці укриття. Пані Маргарита, на сам кінець, от що би ви сказали всім? Я впевнена, що на вашу волонтерську ярмарку відтепер прийде багато людей, доєднаються. Було б добре. Доєднаються до вашого році, такого напрямку. Я впевнена, що цю ідею хтось підхопить. Да, було б добре. Ви знаєте, освітяни і люди, які мають справу з дітьми, в них дуже велике добре серце. І ми дійсно віримо, як і діти, в найкраще, в чудо, в казку. Дивлячись на наші реалії, ми хочемо бачити покращення. Ми всі за той Крим, всі отак вже схопилися, вже так посвітліло, потепліло, можна сказати, від такого. Вже передбачили майбутній відпочинок в Криму рідному. Тому ми з надією на те, що в нас все налагодиться, і ми зробимо все для цього, і для наших діток, і для наших людей. І чесно, в нас всі щирі, відкриті, і батьки підкопляться. І ми надіємося, що більше після нашого ефіру стане впевненіших мам, так, батьків, бабусь, які захочуть, щоб дітки все-таки повернулися до школи, тому що, кажу, буде якась загроза, в будь-який момент ми зможемо закритися. Ну, не спробувати і не дати шанс дітям на 1 вересня, на те, що вони підуть в соціум, не знаю, чи ми можемо собі дозволити. Ну, але це теж не нам вирішувати. Так. Проте, наша місія сьогодні була трошки заспокоїти, трошки поділитися своїми такими думками світлими, щоб батьки якось, може, когось зацепити, все-таки вони захочуть. І приймуть своє рішення, виважене. Ну і не дарма, от пані Маргарита, ви сказали, що ви зробите усе можливе, адже маєте важелі впливу не тільки як керівник закладу, так як і депутат, і як працівник комісії. Тому я впевнена, що це таке, знаєте, три єдине, яке додасть ще більшої впевненості всім, хто був з нами по той бік екрану. Я вам дякую щиро за цей ефір у студії 12-го каналу. Ми вам дякуємо, що ви нам дали можливість розвинути цю тему. І обігріти по той бік екрану усіх, хто був з нами. Я вам хочу нагадати, що ми в програмі «Позиція», вкотре зустрілися в студії 12-го каналу, цього разу з депутатками Ковальської міської ради. Нагадаю, це Маргарита Зайцева, депутатка Ковальської міської ради, представниця від «Слуги народу», а також Жанна Яцук, депутатка Ковальської міської ради, «Європейська солідарність». Говорили сьогодні, знаєте, більше про світу, те, що сьогодні усіх на вустах, адже погодьтеся, в кожній родині є дитина, яку хочеться відправити до школи в цей непростий час, або, можливо, не хочеться, але зробити для неї відповідні умови, адже вчитися треба кожному. Будьте з нами, не перемикайте, перегляньте цей ефір обов'язково на нашому YouTube-каналі 12-й канал. Бережіть себе!